Насамперед я прославляю Ісуса, Царя царів і Господа Господ. Я завжди свідчу про те, що Він живий Бог. Він говорить, Він чує, Він і знає все. У цьому відео я хочу розповісти про три божественні зцілення Ісусом у найкоротші терміни. Відстань для молитов – не проблема для Ісуса. Я вирішила записати відразу про три зцілення, оскільки вони пов'язані між собою. Мені довелося зайти у Фейсбук і зібрати всю необхідну інформацію з мого листування з сестрою в Господі, оскільки два зцілення були навесні та влітку цього року. Я дуже вдячна Господу, що Він чує своїх і відповідає так, як Він хоче. І все це Він робить тільки для своєї слави. Ми повинні розповідати світові про чудеса Ісуса Христа, свідками та учасниками яких ми є. 30 березня мені написала одна сестра з Нової Зеландії про те, що вона в цей день молиться і постить за хлопчика, якому лише 1 рік і 4 місяці. Він – син її домовласника. Це був 4-й день після того, як малюк перекинув на себе щойно зварений суп. Хлопчик сильно опікся. Все обличчя малюка та одне плече були ошпарені. Дитина та його батьки були у лікарні. Я відразу підключилася до клопотання за малюка. У мене був 7-й день посту. Коли я молилася за малюка, Ісус сказав мені, що Він з ним у лікарні. Я так раділа. Я була дуже вдячна Господу за Його любов і за те, що Він любить кожну людину, без винятку. І ми можемо молитися за будь-яку людину. Я попросила ще братів та сестер Господі підключитися до клопотання. 2 квітня мені знову написала ця сестра і розповіла, що малюк та його батьки повернулися додому. Скільки днів пройшло? На вулицю малюкові можна було виходити тільки після того, як сяде сонце, щоб не було його прямих променів. І моя сестра побачила його ввечері, вона написала. У нього було пошкоджено чоло і половина підборіддя. Риси і більшість обличчя цілі. Він, як і раніше, виглядав добре і був здоровий. Слава Ісусу! 12 квітня сестра написала, що знову побачила дитину. Вона написала мені, я бачу чудову Божу руку. Його обличчя практично оговталося від опіків. Всі скоринки відпали і наросла нова гарна рожева шкіра, зовсім не зморщена від опіків. Слава Господу! Його мама каже, що дивно, що скоринки зажили всього за тиждень, хоча вся родина буддисти. Вони не знали, що це була милість Божа. Ще через місяць обличчя малюка майже повністю відновилося, і Бог дав сестрі можливість засвідчити силу Божу його мамі та бабусі. Мама дитини відразу сказала «Слава Богу!», хоча колись вона була буддисткою, Бог змінив її серце. Це було чудове зцілення, за яке я дуже вдячна Господу. Наші два пости з сестрою, не пов'язані між собою, теж зіграли свою роль. Ісус відкриває себе, як Він хоче. І я була дуже рада, що сім'я буддистів дізналася про те, що є Ісус, який зцілює. Слава Богу! 25 липня ця сестра пише мені і просить молитися вже за дідуся цього малюка. Він потрапив до лікарні у передінсультному стані. Цікаво в цьому те, що, як написала мені сестра, мама малюка наполегливо постукала у двері і знову попросила мене заступитися. Вона плакала і казала, що її батько потрапив до лікарні через інсульт. Знаючи, що Бог сильний, вона прийшла просити моєї допомоги у молитві. Як не віддати славу Ісусу? Адже ця жінка прийшла саме туди, де, як вона була впевнена, їй знову допоможуть. Сестра попросила підключитися братів і сестер у клопотанні. Увечері і вночі я багато молилася за дідуся малюка. Я лягла спати дуже пізно, тому що багато молилася. І майже на 99% це було клопотання за цього чоловіка. Навіть уночі, коли я прокидалася, я одразу ж думала про цю людину і знову молилася.
Коли я лягала спати, у мене був абсолютний спокій щодо дідуся малюка. Я знала, що Ісус все контролює. Ісус підтвердив мені це у моєму дусі. Я майже миттєво заснула в абсолютному мирі. Це приголомшливе почуття, і це від Господа. 29 липня мені написала сестра, що Бог позбавив цього чоловіка від інсульту, але в нього все ще є посмикування у куточках рота і на одному боці руки та ноги не дуже критичні, і він відновлюється. І сестра вже бачила його спину сьогодні зайняту в сараї для інструментів. Ось це так! Минуло всього 4 дні. Сарай для інструментів. Сама його дочка розповіла сестрі подробиці і сказала, що цінує наші молитви, тому що їх найбільшим страхом був інсульт. Але Бог позбавив цього. Приголомшливо і те, що віра цієї язичниці врятувала і її сина, і її батька. Слава Ісусу! Він не підводить і не розчаровує. Третє зцілення Ісусом відбулося буквально минулими вихідними вже в Україні. Був ранок. Мій улюблений чоловік повідомив мені, що його тітці стало погано, викликали швидку допомогу. У неї перекосилося обличчя, мови, що заплітається, слабкість. Я тут же встала в молитву. Через якийсь час Ісус мені сказав у мій дух, що все добре. Я не знаю, як це сказати іншими словами. Все добре і все. У мене був абсолютний мир у серці щодо тітки чоловіка. Прийшла думка повідомити церкву, щоб молилися. Але відповідь уже була від Ісуса. Навіщо повідомляти? Тітку поклали в інсультний центр у Києві. Після обіду я приїхала до лікарні, до тітки з твердим наміром залишитися в неї на ніч і доглядати за нею. Але я побачила, я б сказала, здорову жінку під крапельницею. Вона розмовляла, вона посміхалася, вона ворушила ногами та руками, вона добре поїла. Не було потреби залишатися на ніч. Нагадаю, що її поклали до інсультного центру. Наступного дня я побачила вже доволі здорову жінку, яка сама сіла на ліжку, сама розчесалася, сама поїла, обличчя було повністю відновлено від перекосу, говорила чітко та ясно. Я просто стояла перед нею і бачила славу Ісуса Христа. Як же це чудово! Я сказала тітці, що її завтра випишуть. Вона відповіла, що такого не може бути. Там зазвичай лежать 2 тижні. Наступного дня її хотіли виписати, але затримали просто через те, що потрібно було зробити МРТ. От і все. Ще одна історія. Навіть не хвороби, а легкого переляку і великої милості Божої до людини, яка відкидає Христа. Милість Ісуса така велика. Слава Його просто вражаюча. Я ще згадала, що коли їй робили КТ, комп'ютерну томографію, коли вона приїхала до лікарні, їй сказали, що тромб рухався до серця. Але він зупинився. Хіба це не приголомшливо? Хіба любов і милість Ісуса не може не підкорити серце? Я дуже рада всім цим зціленням. Ісус являє себе і відкриває себе, як Він хоче. Він чує своїх і відповідає. Його діти ніколи не будуть у сорому. А ці люди вже знають, хто такий Ісус, як Він чує і відповідає на молитви своїх. Вони вже знають, що Він живий. І, звичайно, я завжди безмежно радію, коли Ісус вживає мене для своєї слави. Нехай ім'я Його прославляється ще і ще в моєму житті навколо мене, у житті моїх братів та сестер, по всьому лицю землі. Ісус гідний прийняти всю славу, тому що вона належить тільки Йому. А ми завжди маємо ходити в силі Божій, завжди маємо бути готовими до завдань від Христа. Нехай благословить Господь Ісус кожного з нас.